Дружина, зв'язку з Ростиславом Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Хочу тебе привітати. Зараз тебе є можливість реалізувати твою ідею в 5 разів швидше і практично її довести до результату. Ти знаєш, що 97% людей, які пробують робити свою ідею життєво здатною, які взагалі пробують її реалізувати в життя, вони, на жаль, добиваються цього дуже рідко. Ідеї переважно згасають. В 5% вони згасають вже на кухні ідей. В мене є така техніка, називається кухня ідей. Вони там згасають. А чому я кажу, що ти зможеш реалізувати свою ідею, я в тому так впевнений? Я впевнений тому, що з моєю підтримкою, з підтримкою відеокоучів, які вже допомогли сотням людей, ми зможемо твою ідею просунути на ринок, ми зможемо взагалі її витягнути в життя з твоїх думок. І уяви собі, що коли ти будеш покидати цей світ, твоя ідея, яка буде реалізована в життя, буде дарувати фізичну радість тим людям, які залишаться на планеті, будуть жити і будуть згадувати тебе. Тобто твоя сім'я і всі, хто знає твій продукт, будуть про тебе згадувати і дарувати тобі слова поваги. Відповідно, тобі вирішувати, чи залишати цю ідею в голові, чи приступати до її вирішення. Якщо ти вирішив твердо, дивись на відео, внизу є посилання. Посилання, яке тебе перенаправить на сайт продажу відеокоучів. Зараз там діє приємна знижка, оскільки ти переглядаєш це відео, ти маєш право її отримати. Давай тоді гортай вниз. Клікай, переходь на сайт і приймай рішення. Твоя дія допоможе тобі реалізувати твою ідею. З тобою був Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. На зв'язку. Па-па.